ось ми знову повертаємося до євромітингів. Уже понад годину на Майдані Незалежності у Києві триває народне віче на підтримку євроінтеграції. З різних регіонів на акцію з'їхались тисячі людей. Яка там зараз ситуація, розпитаємо нашого кореспондента Володимира Горковенка. Володимире, добрий вечір. Розкажіть нам, скільки вже зібралося людей, за вашими оцінками, і чи спокійно все на Майдані, чи немає сутичок? Добрий вечір. Насправді на Майдані за приблизними підрахунками зібралося десь тисяч, як і мінімум, 5 людей, але люди весь час приходять і не виключно, що можливо буде побити вчорашній рекорд, коли зібралося понад 10 тисяч людей на Майдані. Щодо сутичок, то виникли певний невеликий конфлікт сьогодні, буквально півтора години тому, під час на Хрещатику, коли автомобіль намагався привезти на Майдан Незалежності звукову апаратуру, беркутівці заблокували під'їзди до сцени, автомобіль не пропустили, учасники мітингу намагалися звільнити авто, не допоміг навіть народний депутат Медуниця, і під час спілкування з беркутовцями виникла певна сутичка. Що ви робите зараз? Пропустіть машину! Чого ви не пропускаєте? Сьогодні на Майдані значно більше правоохоронців. Беркутівці навіть сьогодні заблокували підхід до Майдану Незалежності. Це, очевидно, пов'язано з тим, що буквально в обід закінчився мітинг на Європейській площі, де прихильники партії регіонів підтримали Віктора Януковича. І кількість правоохоронців, яка значно збільшилась на Майдані Незалежності, очевидно, пов'язано з тим, аби не допустити сутичок між представниками одного та іншого Майдану. Тим не менше, по обіді представники мітингу, які відбувалися на Європейській площі, розійшлися. Більшість з них поїхала додому, а деякі пішли сюди, на Європейський Майдан. Ми за Євросоюз стояли, за молодь. Зараз ми чекаємо цього чоловіка, нашого бригадира, і їдемо додому. Просто нам сьогодні треба поїхати додому, а завтра ми, може, ще приїдемо. Наразі на людей на європейській на Майдані Незалежності значно побільшало, і все ж таки люди очікують, що сьогодні о 19-й годині мали на сцені виступити лідери опозиції, також представники громадських груп, які власне і скликали Майдан 9 днів тому. Щодо правоохоронців, то вони пішли в напрямку до адміністрації президента, очевидно побоюючись, що після виступу лідерів опозиції люди можуть піти до адміністрації президента. Дякуємо, Володимире. Отже, це був Володимир Горковенко з Майдану Незалежності, де зараз триває мітинг на підтримку євроінтеграції.